В Запоріжжі презентували проєкт глобальної реконструкції спортивної інфраструктури міста. В рамках програми «Велике будівництво» заплановано побудувати або відновити 10 нових спортивних об'єктів за різними напрямками. Які саме, дізнайтесь далі. За круглим столом зібралися представники центральної, обласної та міської влади, директори спортивних шкіл міста, видатні спортсмени регіону. Обговорюють майбутню глобальну реконструкцію та будівництво. На жаль, в місті Запоріжжі дуже склалась важка ситуація стосовно легкої атлетики, тому що немає бази для підготовки. То, що ми тренуємося, показуємо результати, це лише, можна сказати, потенціал, який скоро закінчиться. І не тільки з атлетикою. Майже всі види спорту сьогодні не мають достойної тренувальної бази. Саме тому в державі розпочато нову програму з відновлення спортивної інфраструктури. На цій зустрічі презентували 10 об'єктів на базі спортивних шкіл, що розташовуються в Запоріжжі. Я уверен, что те объекты, которые намечены у нас в Запорожье, они просто необходимы, они кричащие. Вот. Это и грибной канал, это и легкоатлетический стадион, это и залы борьбы, да, и спортивной гимнастики, и художественной гимнастики. Плани грандіозні. Один тільки грибний канал чого вартий. Спортсмени більш ніж втішені перспективами. Наш грибной спорт выживал вопреки, да, скажем так, результаты спортсмены дают, но инфраструктура оставляет желать лучшего. И то, что сейчас происходит, просто не верится. А ще в Запоріжжі обіцяють сучасний легкоатлетичний стадіон, новий спорткомплекс для борців та гімнастів, багатофункціональний комплекс для ігрових видів спорту та нові спортивні зали. Сьогодні ми вже також бачимо, що зроблені конкретні кроки з боку обласної влади, з боку президента нашої країни. І ми рухаємося в напрямку розвитку спортивної інфраструктури Запорізької області. Вартість будівництва поки що невідома, виконуються проєктні роботи, але вже зрозуміло, що коштуватиме це сотні мільйонів гривень.